Алергічний кашель та висипи на шкірі. Жителі Ічні на Чернігівщині погіршення здоров'я пов'язують із появою заводу просто перед житловим будинком. Люди скаржаться на сильний хімічний запах. Коли ж дізналося, що через понаднормові викиди в атмосферу завод оштрафували екологи, зрозуміли, їхні підозри не безпідставні. Вирішили гуртом домагатися переселення підприємства за межі міста. По боротьбу за чисте повір'я далі Алла Скорик. Із-за високого паркану жителі Ічні принюхуються до нового сусіда. Незрозумілий запах. Якісь отакі резина, який пластмас. Чим вони дихають насправді, з'ясували випадково. Завод, який виріс просто під вікнами багатоповерхівок, попросив у райадміністрації дозволу на шкідливі викиди в атмосферу і відкрив чиновникам завісу, що саме виходить з їхніх труб. Інформація шокувала жителів сусідніх будинків. Оцтову кислоту, вуглець оксиду, формальдегід, ацетальдегід, спирт етиловий, етилацетат, метоксопропенол. Оце вони будуть викидати в процесі виробництва. І викидають вони без дозвольних документів до цього 3 роки. Ічнянці запевняють, вже давно помітили погіршення самопочуття. У мене діти весь час хворіють, весь час. Ми виходимо, побули на вулиці півдня, на слідуючий день у нас симптоми – температура і горло. Горло, іменно горло. Коли не поїдеш, не кашель, нічого, а горло роздражене. Дуже сильно. І не виводиться за організм. Це вже не шутка. На зустріч протестувальникам виходять працівники заводу. Ми там робимо, не боліє ніхто, ні раком, нічим не боліють, а в них усе боліють. Ні голови не болять, нічого. Кому воняє? Зайди, понюхай. Я переживаю, що ви не доживете, а діти вас не можуть. Керівництво заводу запевняє, їх оштрафували екологи через формальність в документах. Людей просять заспокоїтися. Я, як бачите, живий, здоровий, чого і вам желаю. У нас нема такої критичної температури розплава, щоб щось іспарялось. Ми просимо пропустити нас на територію підприємства. Цех із переробки поліпропілену у день нашого приїзду чомусь не працював. Переконуємо запустити обладнання. Нам дозволили познімати у цеху, де плавляться гранули. Це той цех, на який надходить найбільше скарг від місцевих жителів. Так от мої власні враження. Сильного запаху я не відчуваю. Можу сказати, що більше дискомфорт від температури. Тут надзвичайно спекотно і дуже шумно. Ічнянці припускають, запаху не було, бо до нашого приїзду на заводі готувалися. Ті, що зараз там працюють, в мене мама там працює. Ну вона не скаже, вона з алергією лежить. Проводилися зібрання, щоб вони мовчали. Просять експертів взяти проби повітря та ґрунту і оцінити шкідливі викиди. Зараз створена нова служба Держспоживстандартнагляд, щоб ця служба провела заміри на цьому підприємстві і поставила всі точки над «і». Якщо дійсно будуть якісь негативні висновки цієї комісії, ми будемо ініціювати закриття цього підприємства. Тоді вже працівники заводу, а їх загалом 140 осіб, обіцяють акцію протесту, бояться втратити роботу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+1.